Зрозуміло, що оцінюємо ситуацію не найкращим чином. Уявіть собі, всі клуби готувалися досить відповідально до відновлення змагань, особливо це стосується клубів першої ліги, адже там зараз шалена інтрига, і той же Гірник Спорт навіть мав усі шанси поборотися за першу трійку. Знаю, що Гірник Спорт давно мріє про те, щоб спробувати заскочити на ту сходинку, яка дає можливість грати у прем'єр-лізі. У нас десь близько 6-7 команд зараз претендує на вихід до прем'єр-ліги, і це досить високий показник, незважаючи на те, що у минулі сезони, яких уже з часу заснування ПФЛ пройшло кілька десятків, зараз найцікавіший чемпіонат у першій лізі, тому що дійсно у нас і формат такий, що дозволяє одразу трьом командам підвищитися до еліти. І тому зараз є ці команди, навіть їх більше, ніж три, і вони готові були найкращим чином підійти до цих змагань. Що стосується другої ліги, то там взагалі цікава ситуація. У нас лідирує у групі Б два новачки, абсолютних дебютанти, вони також готові були замахнутися і готові продовжують, звичайно, замахнутися на підвищення у класі, підйому до першої ліги. У групі А так само, там боротьба, там зараз включилися, окрім першої трійки команд, це Тернопільська Нива, Полісся і Верес, і ще додається туди Калуш, Дінас, Поділля, Хмельницьке, тобто у нас також за вихід до першої ліги шалена боротьба, і ось уявіть таких ситуацій, як сказав президент ПФЛ, підбили на зльоті ці команди, і зрозуміло, що гроші вже будуть витрачені в нікуди, зважаючи на те, що взимку довелося добряче попрацювати. Все майже доведеться починати заново. Щодо варіантів відновлення, то, звичайно, треба перш за все згадати про те, що 24 квітня закінчується термін карантину. Ніхто не знає, чи продовжить його далі, чи не продовжить, але все ж таки давайте спробуємо робити саме цю дату точкою відліку. Ще дуже багато чого може змінитися, як в оптимістичний бік, так і в песимістичний. Зрозуміло, що після того, як команди вийдуть з цієї вимушеної відпустки, їм доведеться щонайменше 10 днів, 2 тижні відновлюватися, повертатися до необхідних амбіцій. Але, звичайно, що у цій ситуації буде плюс у тому, що всі команди будуть в однакових умовах. Зрозуміло, що у першій лізі потрібно 11 ігрових днів, у другій лізі потрібно 10 ігрових днів для того, щоб завершити змагання. Потім ще треба 2 ігрових дні для того, щоб провести плей-офф. Це матчі між першою і другою лігою. Є у нас ще золотий матч, коли переможець з групи А зіграє з групою Б. Зважаючи на це, можливо, що якщо математично навіть порахувати, нехай це буде 13 турів, які нам потрібно проводити через 2 дні на третій, це 33 дні, тобто, грубо кажучи, півтори місяці, а зважаючи на те, що чемпіонат Європи перенесли, то, звичайно, у нас є час і до червня, і до липня. Обов'язково дуже хочеться за спортивним принципом визначити, розподілити місця у турнірній таблиці, тому що дійсно не хочеться підвищувати градус, а він буде дуже високий, якщо доведеться у кабінетах вирішувати це питання. Зрозуміло, що всі 100% учасників і функціонерів, і Української асоціації футболу, і в Професіональній футбольній лізі України, і в УПЛ хочуть за спортивним показником закрити це питання. Тому, звичайно, що все буде зроблено для того, щоб змагання закінчилися. Можна перенести початок відновлення змагань приблизно наприкінці липня. Вони б мали відновитися. Нічого страшного, якщо ми перенесемо їх на серпень, скажімо, цей початок нових змагань. Бачимо ми, які зими у нас, бачимо, яка кліматична ситуація. Щодо проведення часу на карантині, то, звичайно, що не було ніяких поки що нарікань. Дуже багато люди втомилися, дуже багато люди рухалися в цьому шаленому світі, де дуже багато інформації, де дуже багато роботи, де багато зобов'язань перед роботодавцями, треба заробляти гроші. Тому, звичайно, що для дуже-дуже багатьох ця частина карантину пішла на
напевно, що на позитив, тому що мають можливості перевести трішки дух люди, мають можливості побути зі своїми родинами. Всі знають, що у футболістів взагалі цей графік досить і досить тісний, і дуже мало вони бачать свої родини, тому я підтримую тих тренерів, які бачать у цьому позитив, які говорять, що футболісти повинні розмагнітитися, побути своїми половинками, щоб все ж таки використати цей шанс для того, щоб, адже немає нічого головнішого, ніж родина, ніж близькі люди, саме близьким людям ти найбільше за все потрібен. Це зараз усі переосмислюють і розуміють, і світ змінюється разом із цим, тому я вважаю, що футболісти дуже хочуть вже вийти на футбольне поле, це їхня робота, тренери вже хочуть сісти на свій електричний стілець, але все ж таки ті футболісти, які дійсно вважають себе професіоналами, ті займаються, ті знаходять можливості для того, щоб підтримувати себе у формі, у всякому разі м'язовий скелет і те, що вони можуть зробити вдома, підтримувати себе, це вони роблять обов'язково, бігати. Ну, бігають, напевно, одиниці, можливо, хтось використовує велосипед, можливо, хтось бігає у себе навколо будинку, адже вже ми знаємо, що заборонено навіть виходити на спортивні майданчики та на стадіони. Тому, напевно, що треба бачити у цьому позитив. Всі хочуть грати у футбол, але поки що є, як є, і якщо ти будеш з прикрістю, це з дуже великою ставитися до цього, то ні до чого хорошого це не призведе. Тому треба перечекати, треба побільше обіймати своїх коханих, побільше спробувати використати цей час для того, щоб показати з самовдосконаленням, саморозвитком займатися. Іноземні мови, я знаю, вивчають, читають книги, футболісти грають в інтелектуальні ігри, і це чудово. Ну, щодо того, як потрібно буде виводити футболістів на попередній фізичний рівень, то я робив кілька інтерв'ю з лікарями, зокрема, лікар Болоні Бровар, Павло Павліченко, кандидат медичних наук, сказав про те, що потрібно так, 2 тижні для того, щоб привести футболістів до того необхідного стану, але дуже так само і тренери мені говорили, що дуже багато в цьому в цій ситуації буде давати і ротація. Тобто ті команди, у кого є достатній кадровий потенціал, у кого є на кого покластися, тобто більше ніж 20 футболістів, скажімо, у заявці, тим буде трішечки легше, тому що дійсно, ну, вибігати в такому темпі 1,5 години після такого простою буде дуже-дуже складно, але все ж таки в будь-якому випадку всі повернуться на рівень, у кожній команді є свої лікарі, є своя фармакологія, є свої індивідуальні підходи, є вправи, і це все виправиться, звичайно, що наші тренери досить-досить висококваліфіковані, що в першій лізі, що в другій, і зроблять вони це обов'язково, точно без шкоди для футболістів. Ну, для вболівальників це взагалі золота пора, чому би і не спробувати передивитися деякі архівні матчі своїх улюбленців. Зараз дуже багато з'являється на спортивних ЗМІ, дуже багато інтерв'ю футболістів, тому що зараз якраз саме шанс для того, щоб якомога найкраще розкрилися футболісти, їм зараз сумно. Майже ніхто не відмовляється від інтерв'ю. У мене, звичайно, було кілька випадків, коли футболісти все ж таки соромляться, напевно. Але дуже багато зараз розповідають футболісти про себе. До речі, на офіційному сайті ПФЛ є нова рубрика, вони торкнулися слави. Ми розповідаємо про тих футболістів, які на досить гарному рівні пограли, мали можливість зачепитися, але все ж таки через якісь причини знову повернулися до першої, другої ліг, де вони мають можливість перегрузити кар'єру і знову піднятися до еліти, пробитися в Єврокуб. Каже, це хлопці з гарною футбольною школою. Будь ласка, пошукайте нас на сайті, вже є 4-5 матеріалів таких. Дуже багато можливостей подивитися фільмів, почитати автобіографічних книг зараз. Звичайно, що
є на сайтах і перелік цих книг. Я хочу сказати, що і автобіографія Златана Ібрагімовича, «Я Златан», яку я прочитав із залюбки, це, звичайно, дуже надихаюча книга. Є книга Пеле, до речі, її він випустив відразу там майже по завершенню кар'єри, також надихаюча про його шлях. Є багато фільмів мотивуючих для того, щоб зрозуміти, що таке шлях професіонального спортсмена, наскільки він складний, тернистий. Зайнятися дуже багато є чим. Ну і знову ж таки, приділити час рідним, близьким, трішечки більше. Я читав, є така статистика, що люди почали більше замовляти на сайтах спортивних засобів, якими можна покращувати здоров'я. І якщо так можна сказати, що і попит на продукцію секс-шопу також зараз підвищений. Люди дійсно дуже багато зараз розуміють, наскільки вони кохають, наскільки вони часто не приділяли увагу своїм близьким через роботу, через цей шалений темп. Тому вболівальники, напевно, що також мають знайти позитив у цьому карантині. Металіст 1925 дійсно красунчики, бачите, знайшли можливість, тобто не сиділи, склавши руки, от не зробили так, що їм там все погано, знайшли можливість проводити ці віртуальні матчі. Чому б і ні? Вони, там, їх можна подивитися у YouTube, вони не півтори години там перегляду, як комп'ютер грає з комп'ютером, а от 30 хвилин, вони зробили все це коротко, і навіть спробували склади змоделювати ті, які могли б вийти на поле саме в даний момент. І металіст 1925 у цьому плані ще пішов наперед. Андрій Демченко, головний тренер металіста, залюбки в цьому бере участь і навіть визначає склад на гру, навіть визначає тактику. Тому і не дивно, що металіст 1925 виграв всі три своїх віртуальних матчі, які він мав би зіграти у цій весняній частині. Металург Гірник Спорт обіграв, до речі, металіст у цьому віртуальному матчі 3-2 з труднощами. І так само з Черкащиною зіграв 3-2. Тобто три матчі металіст виграв і вже гарно покращив у віртуальній турнірній таблиці своє становище. Віддаємо належне і до Металургу Запорізькому. Вони також не сидять на місці. І клубна прес-служба досить якісний продукт робить у вигляді інстабатла, тобто з підключенням інстаграму, з залученням інших футболістів, там два гравці приходять на програму і протягом 30 хвилин також виконують завдання, які вони витягують на картках. Це там також потрібно або написати щось таке смішненьке, прикольне в інстаграму прямо в ефірі з своїм партнером, або ж отримати в обличчя тортом, або з'їсти тістечко з гірчицею, якщо дійсно не хочеться писати якийсь там прикол в інстаграм. Багато клубів також спробують більше спілкуватися між собою, прес-служби гарно працюють, футболісти ведуть інстаграми, футболісти викладають свої вправи, чим вони займаються вдома. Ну, звичайно, що, можливо, тему зарплат можна торкнутися у цій ситуації. Інгулець, він добре вчинив, що сказав своєму президенту Олександру Поворознюку, що вони готові піти на поступки, але все ж таки президент виплатив повну зарплатню. Я гадаю, що так буде і далі. У всякому разі, недовго залишилося знати нам, коли це все закінчиться. Але ось Верес Рівненський, є такі новини, не дуже гарні, але також футболісти мають зрозуміти це. Поки що на якийсь період футболісти обмежать у зарплатні на 50%, там, здається, 3 тижні, вони от з них вирахують 50%. Але знаємо ми, що зараз Верес проводить досить велику адміністративну активність, тобто зараз створили вони наглядову раду, до неї увійшли там 7 її членів на чолі з президентом клубу, і зараз можна купити акції, можна підтримати клуб, показувати прозоро свою фінансову діяльність, а ті, хто демонструє прозору діяльність, то туди і спонсори йдуть більш залюбки, тому що і стадіон зараз реконструюється у Вересі, тому не все так погано. Начебто інших таких немає у нас повідомлень про те, що комусь десь незаконно обрізали зарплатню.
І через це клуби бунтують. Можна сказати про те, що, звичайно, найбільше прикро у цій ситуації, що футболісти не зможуть отримати свої бонуси, премії за ті можливі перемоги, які були б протягом чемпіонату. Тому, звичайно, ось це найголовніша проблема для кожного футболіста, адже ну, це також досить великі видатки для кожного гравця. І це, можливо, навіть десь головний пункт, коли футболіст може отримати досить пристойну зарплатню, як по з українських мірок, але все ж таки таке життя. Зараз усім непросто, але з іншого боку, знову ж таки, шукаємо позитив в усьому.